Посол України у Франції домігся припинення рекламної кампанії йогуртів Данони із російським актором Поріченковим, який вихвалявся стрільбою у бік України. За дивним збігом обставин його звільнили із займаної посади. А ось вам. Новоспечений міністр культури Олександр Ткаченко видає дуже цікаві думки щодо вітчизняної кіноіндустрії. Якщо продукт виробляється в Україні українськими авторами, українськими режисерами, українськими акторами і навіть російською мовою, я вважаю це на благо як індустрії, так і економіці. Дивний ланцюжок виходить. Українці роблять українське в Україні, але російською мовою. І врешті. Київ скасував відповідальність суддів за завідомо неправосудні вироки. Саме тих суддів, які саджали активістів Майдану. Мені одному здається, що їхні молитви почуті. Мене звати Ігор Гаврищак, і окрім цього, Вісті поділяться ще такими історіями. Славко Втікачук виводить на орбіту писати у приват. ОПЗЖОПці привітали Ерефію із Днем Ерефії. Уявіть собі ситуацію. Гурт «Окен Ельзе» розпочинає всеукраїнський концертний тур. Проходить приблизно 20% концертів, областей так 5, а перед шостим виступом шоумен звертається до публіки. Свою місію я вважаю виконаною, адже привів на сцену оцих молодих, талановитих і незаплямованих музикантів. Далі вони виступатимуть без мене, а я їх підтримуватиму десь поза сценою. Власне, так і сталося, але в іншій сфері діяльності. Святослав Вакарчука. Одним із досягнень Ілона Маска є Falcon 9. Це ракета-носій, однією з переваг якої є її багаторазове використання. Тобто вона виводить щось на орбіту, супутник чи космічний корабель, і повертається, приземляючись у визначеному місці. Святослав Вакарчук – то Falcon української політики. Вважаю частково свою місію виконаною. Я вважаю, що ми провели прекрасну фракцію парламенту, яка тільки починає своє життя. І тепер ракеті-носію пора повертатися на базу. Я хочу сказати, що сьогодні зареєстрував заяву про складання повноважень мною народного депутата України. Що? Опять? Що ж це я не зумів зупинитися часно. Все ясно. Все б нічого, якби не відчуття дежавю. У 2007 році музикант уже обирався до парламенту, а через рік відмовився від мандату. Тепер так не буде, переконував політик минулого року. Ще повторяв по багато разів одну і ту саму фразу, наче приспів у пісні. Ми йдемо в українську політику всерйоз і надовго. Надовго для Вакарчука то один рік. Перефразовуючи Гая Юлія Цезаря, прийшов, побачив і пішов собі. Тепер варто тримати кулаки прихильникам президента. Тому що якщо ти железно да, або точно ні, то тоді і я. Натомість сам Святослав каже, привів у політику класних людей. Цього вистачить. У той же час джерела повідомляють, що Святослав Вакарчук не сам йде, а його виганяють продюсери. У будь-якому випадку Вакарчук в українському парламенті – то як тріснута кулька. Входить і виходить. І досвідчені політики таку розв'язку давно прогнозували. Якщо ви не готові оперувати конкретними цифрами, конкретними фактами, вибачте, ні хрен ти ні в парламент, ні в уряд. От як зробимо відверто? А загалом може статися, що друге пришестя Вакарчука в політику не останнє. І Святослав Іванович просто пішов готуватися до виборів 2031 року. Бо кожних 12 років у рік свині музикант рветься до Верховної Ради, аби скласти мандат вже наступного року у рік щура. На прес-конференції з нагоди 100 днів діяльності уряду Шмигаля прем'єр-міністр поділився думкою щодо ймовірності відставки одного дуже ефективного міністра. Виявляється, так воно і є. Цитата дня.
Ми розуміємо, що МВС, яке об'єднує ДСНС, прикордонну службу, поліцію, стоять на забезпеченні стабільності країни. У кризовій ситуації нам не можна розмінюватись на політичні речі. Ми маємо управляти кризами. Аваков в управлінні кризами демонструє хороший досвід, хороші якості. Вбивство 5-річного Кирила, вбивство Катерини Гандзюк і стрілянина в Броварах – це справді політичні речі. Аби будувати власну країну, як це не банально звучить, варто починати із себе. Усвідомити свою ідентичність та індивідуальність. А от із цим у нас таки є проблеми. Бо у вільне плавання ми так років 30 тому відправилися, але корабель постійно кудись заносить. Більше у цифрах. 50,5%. Така кількість українців вважає, що в майбутньому Україна переможе у війні з Росією. Кожен десятий поділився протилежною думкою, що РФ візьме гору над Україною. 55,5% респондентів вважають, що в майбутньому Україна майже повністю розмовлятиме українською мовою. Згодом українська мова стане другою державною. Таку думку висловили 30% опитаних. Майже 50% вважає, що російська мова є історичним надбанням України, яке потрібно розвивати. 27% переконані, російська мова є загрозою незалежності України. Що можна подарувати ворогу? Як пишуть розумні книги, то найкращий подарунок – це кінь. Троянський, звичайно, кінь. Щоб потім з нього повилазити і здолати недругів. Але українці значно гуманніші за греків. Тому коня дарувати не будуть. Але зграю якихось інших приматів цілком можемо відправити. Більше 6 років Україна веде війну з Росією. В той самий час в українському парламенті засідає кремлівська політсила ОПЗЖ. Один з лідерів, якої Рабінович закликав відправити на парад в Москву українську делегацію. Попри карантин, ОПЗЖ-обці збирались на акцію «Бессмертний полк». А тепер нове дно. Вони вітають ворога з Днем Росії. Партія «Оппозиционная платформа за жизнь» от имени всех украинцев, выступающих за восстановление сотрудничества и нормализацию отношений с Российской Федерацией, поздравляет россиян с праздником – Днем России. В принципе, найкращий подарунок для себе и для России, что может сделать после такого Украина – просто отправить всю эту партию у східному напрямку. До того ж, як свідчать документи, уряд України-агресора там при короночці – дефіцит вати. І там вся ця братія буде точно більше потрібна, ніж в Україні. Шуфрич, наприклад, може стати спаринг-партнером Путіну. Зважаючи на статус казкового, в Росії почався флешмоб о сказочному Путіні. Рабінович може йому щовечора казки розповідати. Вот он наш ключик! Вот он символ нашої победи! Рінат Кузьмін. Власник золотої лопати теж би пригодився. Кива зі своїми вміннями може також самотньому діду допомогти. Переходимо, закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. А чи знаєте ви про сварку між Путіним та Кирилом? Путін поругався зі своїм недавно ще вірним приспішником Владимиром Гундяєвим, який любить себе називати патріарх Кирил. Дійшло до того, що в ВВХ патріарха навіть відштовхував. А з такою декларацією Медведчука... Дві ікони 17 століття. Колекція з 15 ікон 18-19 століть. Колекція 110 ікон початку 19-го, кінця 20-го століття. Кум ОПЗЖ-обця точно наступника Кирилу підшукав. Єш, пей, веселісь, тому що завтра умреш. Та й кума без роботи не залишиться. Як обридне кива, то завжди допоможе. Оксана Марченко. І, звісно, пишіть нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!